дивитися ранкове шоу «Файний ранок». Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Нагадую, що сьогодні 16 квітня – Всесвітній день голосу. Саме тому ми вирішили поговорити про ораторське мистецтво, про те, як поводити себе на сцені разом із Дмитром Татаріновим, актором Тернопільського академічного обласного театру «Актори й ляльки». Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаю вас! І от хочеться насамперед дізнатися більше саме про Дмитра Татарінова, так, власне, чим він зараз займається і от коли це все почалося, коли стала вам от цікава сцена? Ну, скажімо так, сцена стала цікавою з дитинства, бо мав можливість ще так рочки, впевно, з п'яти виходити на сцену, коли ще у нас був такий палац культури, як Ватра. От, там працювали батьки, відповідно, трошечки підсували мене. І понеслось, як то кажуть. Потім поступив в музичне училище, закінчив театральне відділення і потрапив до театру «Актора і ляльки». І відтоді звідти не зникав. Якось так. Класно, тепер знаємо, з ким маємо справу, тепер знаємо, що справжнім майстром слова. І цікаво взагалі збагнути актуальність цього питання. Як ви вважаєте, чи кожній людині важливо вміти правильно говорити і вміти грамотно говорити, окрім того, що і гарно поставлений голос мати? Безумовно, це необхідно абсолютно, я вважаю, в кожному, абсолютно у будь-якій сфері діяльності, тому що, в принципі, ми, так би мовити, істоти соціальні, так. Спілкуватися хочеш не хочеш, а мусимо, бодай час від часу, звісно, от зараз, коли спілкування більше переходить в мережу, то відповідно, цього вже стає, можливо, це вже, так, я доброго ранку, я ще не прокинувся так само, от. З відтоді, як почав у нас працювати в світі інтернет, то ми спілкуємося вживу все менше і менше, на жаль. Але все одно час від часу мусимо, от, ну, от, як от зараз ми з вами розмовляти. А ось як вважаєте, наскільки людина з правильно поставленим голосом більшу довіру викликає в інших, або, можливо, інші починають більше слухати її? Ну, думаю, це неоднозначно, скажімо так. Більше це залежить, напевно, не від поставленого голосу, а від якихось харизма, емоційних, душевних якостей людини. Ну, деяких наших там політиків і естрадних виконавців голос поставлений, а довіри вони не викликають, як на мене. Але, звичайно, якщо людина буде щось собі мимрити під носа, то слухати її тобі так ніхто гроші менше не дасть в тому ролику. Якось так. Знаєте, от, пане Дмитро, коли приїжджали до нас телеведучі із Києва, це Антон Довлатов, Влад Волошин, мали зустріч із тернополянами у книгарні. Так, і перше, що запитували тернополяни у них, як ви так навчилися гарно говорити? Як ви поставили голос? Як ви поставили собі голос такий? Звідки це все? Можливо, якісь гени, гени батьківські від батька, від діда? От, чи це вже чи набути? Над цим потрібно працювати? Я вважаю, що це може набути кожен. Над цим треба працювати. Голосові зв'язки, так само, як спортсмени розморожують, розігрівають і прокачують свої м'язи, так само можна це зробити і з голосовими зв'язками. Пане Дмитре, кожен має з нас особливості голосу, так? Чи можна їх підігнати під стандарти? І які є стандарти? От тембр, до прикладу, в жінок, я так знаю, що жінок, які працюють на телебаченні, в них повинен бути оксамитовий голос. Третій так? голос бас. Так, от там різні є рівні, так? І чи можна їх підігнати під стандарти, чи все-таки, які має людина такі особливості свого голосу, тембру, там, вібрації, дихання, так? І їх не можна змінити. Я не впевнений, що це необхідно робити, скажімо так. Тому що все-таки, якщо ми будемо спілкуватися в незвичному для себе регістрі, в незвичній для себе тональності, ми просто швидше зносимо свої зв'язки. Розширити діапазон, звичайно, можна. Це дихальні вправи різні, так? Дихальні вправи, не курити, вокал. Дуже бажано не курити, звісно, це шкодить зв'язкам. Ну і плюс, знову ж таки, залежно вже від того, коли і де ви мали би там от, чи розмовляти, чи спілкуватись, чи співати, це просто вже треба трошки підганяти ще й свій час під це, тому що, в принципі, от наші зв'язки, вони прокидаються за 2 години після того, як прокидається сама людина, так? Сама людина, так би мовити, туловище. Тому, власне, я дуже не заздрю і
дуже незавжди ранковим ведучим, яким доводиться прокидатись тоді, коли мені було б це просто неможливо. І знаєте, от я хочу сказати, коли ти прокидаєшся, коли ти вже ведеш ті перші хвилини ранкового шоу, ти себе відчуваєш народним артистом України, грицем, драпаком, ще от так, зв'язки відпочилі, і от чується такий бас. Також хочеться дізнатися від вас, які найефективніші вправи для постановки голосу. От той самий Антон Довлатов говорив, що от хочеш гарно говорити, як телеведучий. Слухай його по телебаченню і спробуй так само відтворити, як він оце говорить. Або ж, наприклад, на диктофон записуєш і описуєш все, що ти бачиш гарно, виразно. Які від вас можуть бути ефективні вправи? Що порекомендуєте? Ну, не знаю, як я, наприклад, моя дружина так само, от коли вона готується до ролі, вона 100-548 разів вона начитує на диктофон, переслуховує, так, їй це допомагає. Мені це не допомагає, тому що мені страшно слухати свій голос збоку. От це індивідуально. Так, це дуже поширене таке. 99,9% людей свого голосу. Не подобається їм свій голос, але насправді ми так сприймаємо. От інші люди по-іншому сприймають наш голос, адже ми зовнішньо сприймаємо, так? От чи ще внутрішньо ми сприймаємо. Середине, так. А інші вже зовнішньо і звучання по-іншому. Отож. Хочеться якийсь майстер-клас зараз, щоб ви нам провели. От є багато людей, які хочуть говорити так, як ви. Ну що ж. Скоромовки якісь там, чи що? Гаразд. Скоромовку я вам запропоную одну. Нещодавно я знайшов одну дуже сучасну і дуже підходящу до нашої ситуації скоромовку. Ну, але спочатку є кілька вправ, які нам трошечки допомагають розігріти наш мовний апарат. От, з вашого дозволу я зніму окуляри і трошки покліпаю. От, ну, вам пропоную це зробити разом зі мною. Давайте. Ну, перш за все, ми розігріємо наше обличчя, зробимо собі такий невеличкий масажик. От, тому що все-таки все, що у нас є в нашому черепі, це все може бути таким собі резонатором, от як дека-гітари, розумієте, правда? От, відповідно, це все так само можна прогріти. От такими простенькими рухами, от таким от павучком, прогріти собі шийку так само, звичайно ж. От. Ну, а після цього починаються вправи, які збоку, як правило, виглядають дуже кумедно. Так. От. Це для людей, які не бояться виглядати кумедно. Так. Ну, от зараз ми так трошечки повиглядаємо. Дівчата, не знаю, як зараз, зовсім нещодавно дуже любили фотографуватися отаким от губками-трубочкою. От давайте ми оцю трубочку зробимо. І оцією трубочкою попрацюємо спочатку вліво-вправо. Ми трохи покрутимо. Ось так. Друзі, хто тільки що не приєднався, не переживайте за нашу Мирославу. Так, все класно, у нас просто майстер-клас для того, аби говорити голосно гарно. Так, щоб звучання було класне. А тепер покрутимо по колу, ніби так дуже некультурно жуємо у приміщенні звуку. Один бік, і трохи ще. Тільки не заїдаємо. І трошечки в інший. Ну, а тепер зробимо це максимально некультурно, з відкритим ротом. Ага. Ні-ні! От бачите. Добре. Ну, так, саме при цьому найголовніше не вивихнути собі щелепу. От. Попрацюємо нижньою щелепою. Так само. Один, в інший бік. От. Звичайно, є вправи, які розігрівають наш язик. От для цього, для початочку, просто от спробуємо так само висунути наш язичок. І ним так само попрацювати. Вверх-вниз. Як би кумедно це не виглядало. Вверх-вниз. Ну, і це дивиться смішно, мені подобається, я вам залишав. І відповідно уявимо собі, що у нас тут є морозиво, і ми його пробуємо по колу облизати. І... Так, ну,
перепрошую, просто заплямкався, але що ж поробиш? Я хотів вже сказати, найефективніше, як розминати, власне, свій язичок, свої губи, це цілуватися дівчатами з хлопцями. Це найефективніше, правда? Так. Допомагає. Абсолютно впевнений, це хороший приток крові до всього мовного апарата, але цього ми в ефірі не покажемо. Тобто, оця вправа, вона дає змогу розслабити, розігріти. Чи в тонус їх привести такий? Так, розслабити, розігріти наш мовний апаратик. І от далі ми ще зробимо буквально дві малесенькі дрібнички, які так само виглядають дуже кумедно, але при цьому ну, особисто мені, наприклад, допомагають. Зімітуємо шкільний дзвіночок. Я в 3 роки так і роблю. От бачите, і саме тому у вас зараз прекрасна мова, я от слухаю і насолоджуюся. І остання вправа для тих, хто ще не купив собі автомобіля, але дуже про це мріє. Спробуємо запустити уявний двигун. І поїдемо. Якийсь газон. Не Тесла. З 4-ї передачі я зрушила. Класно, класно. Я дійсно відчуваю. Тепер як гриз драпак. Дмитре, я ще окрім того хотіла запитати. Для багатьох, можливо, наших телеглядачів буде цікаво дізнатися, як не боятися сцени. Тому що іноді доводиться виступати на публіці, так, але у деяких людей є дійсно фобія. Вони почуваються незручно, їм починає там десь тіліпати, ноги дрижати, брати в дрижаки, і ти тоді не можеш сформулювати правильно свою думку, і ну, для багатьох людей це важливо, для людей, які працюють там десь на сцені, як не боятися. Чи була у вас така фобія, чи намагалися ви якось позбутися її? Ну, назвати це фобією все-таки я не візьмуся, але певний тремор перед виходом на сцену у мене залишився досі. Я вважаю, що це нормально. Якщо ми хочемо, щоб у нас щось вийшло дійсно класно, то цілком природно, що ми трішечки за це хвилюємося. Головне просто дійсно це от перебороти, перемогти. Щоб не плуталися думки, не плуталися фрази, найкраще, я думаю, найкраще, що ми можемо зробити, це зробити таким чином, щоб все-таки язик наздоганяв мозок, а не обганяв його. Тобто думати трошечки наперед. Ну, а вже боятись чи не боятись зали, у кожного так само, я думаю, є свої техніки. Хтось рекомендує, от якщо вам страшно, страшно дивитися в залу, уявіть, що в залі всі сидять голі, кажуть, що комусь це допомагає. От хтось будує так звану четверту стіну, я не бачу залу, я відключаюся. Але це напевно погано, тому що глядач все-таки сприймає свого спікера, так основного, і відчуває, яку енергію посилає. Якщо ти не бачиш там нікого, то мені здається, що ну отут ми власне маємо розділити, чи ми говоримо про спікера, який от працює конкретно для людей, чи ми от говоримо, допустимо, про актора. Я зрозуміла. Тому що акторам завжди кажуть відсторонюватись, вибудовувати стіну, ви живете в своєму замкнутому просторі, глядачів не існує. Ну, а якщо ми говоримо дійсно про ту людину, яка виступає для якоїсь кожної конкретної людини, то тут, як на мене, все дуже просто. Це просто знайти очі тої людини, яка тебе дійсно слухає. А у залі, ну, 100%, навіть якщо буде 1000 людей, які не дуже уважно тебе слухають, але якась одна дійсно їсть тебе очима, знайди ті очі і спілкуйся, власне, з ними. От, ну і трошки, щоб трошки побавитись, давайте тепер спробуємо виговорити скоромовочку, яку я вам обіцяв трошки раніше. Я на неї наткнувся і зараз нею насолоджуюся. Звучить вона так. Європарламентарі. З європарламентаринями. Європарламентарували та доби європарламентарувалися. Європарламентарі. Європарламентарі. З європарламентаринями. З Парламентаминями. Парламентаринями. З апартаментами якимось там. Ці фемінітиви. Європарламентаринями. Так. Європарламентарували. Європарламентували. Та доби європарламентарувалися. Та доби є парламентувалися. А я от, чесно кажучи, от знаю ось таку швидку говірку, таку скоромовку. Каро. Клари украл карали. Тіба я українською. Так, до речі, що значить Карла у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вкрала корали.
якби Карлу Клара не украла. Але ж Клара, у Карла не украла Клара. Але ж найголовніше в скоромовках – це не швидкість, так, а чіткість вимови. Звісно, Мені навіть набагато більше подобається, коли в підручниках їх називають не скоромовками, а чистомовками. О, класно. Як на мене, це трошки чіткіше. Точніше. О. Дякую. Так, багато акторів ведуть свою роль поглядом в небо. Ось так, от вони зі сценою. Ну серйозно, ну я так спостерігаю. Я вже думав, може десь там стелі капає, може все вже треба переробити. Але це, можливо, техніка така, щоб не боятися, або роль. Так потрібно просто дивитися в небо. Дмитро, знаємо, що наш голос супроводжує завжди жестикуляція, так, міміка. Які вправи, або ж, можливо, як здійснити довіру до свого глядача, до своєї аудиторії, саме от постановкою, як стояти, як тримати руки в боки, можна тримати? Напевно, не можна. Хіба це якщо вже, ти актор? Це вже залежно від того, чи стоїте ви за трибуною, чи стоїте ви повністю відкриті, чи граєте ви українську дівчину класичну в українському театрі, тоді, звісно, можна і руки в боки. Я особисто стараюся завжди дійсно якби передавати свої емоції не тільки текстом, а ще й цей текст підкидати. Але, напевно, їх забагато бути не може, тому що це відволікає. Це їх не повинно бути забагато. Ну, хіба що ви італієць. Так, вони спілкуються двома мовами одночасно, вони говорять і жестикулюють одночасно. Це їх як ще одна мова, яку вони використовують паралельно з вимовою слів, скажімо так. Забагато з жестикуляції, як на мене, це теж трошечки занадто. Але, з іншого боку, закритися, замкнутися, тим більше стати в таку перекриту позицію. Ви моментально закриєтеся від глядача, і він це відчує. Ми вам хочемо подякувати за те, що завітали нас у студію «Файного ранку». Дмитро Татарінов у «Файному ранку». Сьогодні, друзі, Всесвітній день голосу, і ми поговорили про те, як гарно говорити. Корисно. Так. Дякуємо вам, бажаємо і далі процвітати у своїй галузі, і ми, друзі, продовжуємо далі.